Далі про ситуацію на фронті поговоримо із Оленою Романюк, це майор Збройних сил України та військовий парамедик. Доброго дня, пані Олено. Так, налагоджуємо зараз зв'язок із пані Оленою. Дуже шкода, що так швидко він зірвався. Маємо про що поговорити. Пані Олена така, так, маємо на зв'язку. Пані Олено, доброго вам дня ще раз. Доброго дня. Пані Олено, з перших вуст хочемо почути про те, яка зараз ситуація на лінії Донецьк-Ізюм. Ситуація зараз на даний момент складна, але контрольована. Противник веде турбуючий вогонь по всій лінії зіткнення. Здійснює авіаційні і ракетні удари по військовим і цивільним об'єктам. Широко застосовує БПЛА. Здійснює удари артилерією по краю наших військ по районам вогневих позицій, доводить вогневе прочісування місцевості і грубо продовжує порушувати норми гуманітарного міжнародного права. Пані Олено, взагалі як налаштовані зараз наші військові? Військові наші молодці тримають оборону, вони дуже мотивовані, дуже підтримують рідні, близькі, особливо відео, дзвінки, листи, дуже підтримують волонтери. Дуже велике дякую діткам, які малюють малюнки, пишуть. Це дуже сильно підтримує, дуже піднімає так. Пані Олено, даруйте за наступне запитання. Так, пані Олена знову, на жаль, зірвалася. Розуміємо, що на фронті зараз із зв'язком можуть бути перебої, тож ми пробуємо перепідключитися, передзвонити пані Олені Романюк. Я нагадаю, що вона ще... Так, є, кажуть на зв'язку редактори. Пані Олено, є ви? Так. Даруйте так, мені за наступне запитання, але просто не можу вам його не поставити. Як воно бути жінкою військовою? Ми знаємо, що у героїв, в принципі, статі немає. Байдуже, хто це, чоловік чи жінка, ми вдячні кожному, хто зараз відвоює нашу Україну, але тим не менш, як воно бути жінкою військовою? Як воно бути жінкою військовою? Про це не задумуєшся на фронті. Думаєш в першу чергу за те, як зберегти свій особовий склад, своїх побратимів. Думаєш про те, щоб твоя дитина, твоя сім'я і взагалі інші люди не знали, що таке війна. Тому якось не задумуючись про це. Більше думаєш про свої обов'язки, більше думаєш про кликання, ніж про те, що там жінка, чоловік. А як до вас ставляться ваші побратими? Чи, можливо, дають вам якісь поблажки? Чи такого у вас немає? На війні всі рівні? Ви знаєте, коли я, певно, ще в 17-му році приїхав на першу ротацію, мені задали перше запитання – це «Ти приїхала як жінка, чи ти приїхала як бойова одиниця?» Я скажу, так, приїхала як бойова одиниця. Ну, тоді, значить, працюєш, у нас немає тоді чоловік, жінка, працюєш на рівних. Ну, все, без питань, значить, працюємо на рівних. Ну, і так воно з того часу, це вже 11-та моя ротація на даний момент. Тому якось так, нормально, призвичаїлася вже. Пані Олено, ви до того всього ще й військовий медик. Чи багато зараз у вас роботи, чи достатньо у вас медикаментів, чи достатньо у вас умов для того, щоб проводити якісь маніпуляції медичні? Так, я позаштатний медик, так вийшло. Медиків дуже мало, насправді, щоб охопити і надавати вчасно медичну допомогу по всій лінії зіткнення. Ще перед війною я проходила навчання в громадській організації «Білі берети». Я їм дуже вдячна за ті знання, які зараз допомагають мені врятувати життя і здоров'я своїх хлопців. І не тільки своїх, тому що іноді доводиться і сусідніх підрозділів допомагати, і цивільним доводиться допомагати евакуйовувати, надавати першу домедичну допомогу. От, з приводу медикаментів, так, ми забезпечені досить непогано, хоча дуже швидко вони розходяться. Для того, щоб надати першу домедичну допомогу і стабілізувати пораненого, у нас є все необхідне. Тому за це можете не перейматися, ми тримаємо удар.
Так, ми дуже вам вдячні за вашу роботу. Пані Олено, зараз маєте нагоду звернутися до всіх українців, до кожного там киянина, до кожного одесита, до харків'янина. Що би ви сказали зараз? Що би, можливо, побажали, або, можливо, за щось би подякували? Чесно, я б хотіла в першу чергу звернутися до сім'ї Пелех. Це сім'я нашого першого 200-го, першого загиблого, який загинув на полі бою під час артилерійського обстрілу 4 травня. В нього лишилася чудова дружина і троє дуже чудових дівчаток, три донечки. Вони дуже круті, дуже гарно виховані. Катеринко, Іванко, Марійко, знаєте, ваш тато справжній герой. І він загинув недаремно. От, я хочу, щоб почула вся країна, тому що для них дуже важливо те, щоб всі знали, що їхній тато справжній герой. Дівчатка, тримайтеся, я знаю, що тяжко, але ми з вами. Світла пам'ять кожному полеглому героєві, справді. Пані Олено, дякуємо вам дуже за цю розмову. З нами на зв'язку була Олена Романюк, майор Збройних сил України.